а молоді не хочуть. Хто знає, що воно таке уродила земля? Спочатку камінь був невеликий. Пилип приніс його під рукою. Кругленький, мов чиясь голова. Домаха була тоді ще молода. Лише минуло 16 літо, і вони тільки побралися. Пилип поклав камінь біля колодязя. Коли приходив з поля, домаха зливала йому на руки. Вони часто дивились на камінь. Він або сміявся, або журився. Потім заростав травою, і його не було видно. Через рік вони знову його помічали і дивувалися, як він змінився. Не просто підростав, а старшав. У нього змінювався вираз. Здавалося, камінь проживав життя разом з ними. А потім Пилипа не стало. Так само, як і тепер у досвіта. Він прокинувся, взяв косу і пішов на болото косити. Вона провела його на ганок. Він поклав косу на плече, вийшов за перелаз і почав спускатися вниз. Тут виїхала чужа підвода з якимись людьми. Ті про щось гомоніли. Пилип сів до них і поїхав. Вони звернули до болота. Домаха дуже побивалася. Шукала і гукала його з дітьми все літо. А потім діти виросли. Її хата розвалилася. А нова, хоч і велика, але там така тіснява. Домаха спала на скрині в комірчині, син з невісткою в кухні. Невістка часом подоїть корову і каже: «Понеси бабі молока». А він каже: «Навіщо? Все одно котові вилля». Ох і син. Їй, каже, треба вже не їсти, а Богу молитися. Домаха старіє, і з кожним днем її місця у дворі меншає. Отам на лавці вона раніше лежала, коли жарко. А тепер дітвора ляльки розіклала. Отут біля скрині стояли її відпорки від чобіт, які вона взуває, і ціпок. Приходить якось увечері, а там ящики з зерном. Невістка каже: «Для вас же краще. Ставайте на ящик і залазьте на скриню. Скриня низька, можна і без ящика. А де подіти відпорки і ціпок?» Вона подумала та й почала класти біля себе, від стіни. Місця вистачило. Замолоду домаха не раз ходила скаржитися начальству на ту дивну підводу, що забрали Пилипа. А владі все ніколи. То продрозверстка, то колективізація, то війна, то світовий мілітаризм. На неї ще й гримали. Краще б ви мінімум виробляли, а не морочили нам голови. Вона так і умилася сльозами. Хто знає, що то за люди були на возі? Може, литвини десь його чарами заканудили і не пускають додому? Вона брала на плечі торбу і бродила по болоту. Раз цілий місяць не поверталася. Прийшла у грязюці, син гримає: «Де ви тиняєтесь? Картоплю копати, а вас 30 днів не було». А вона: «Хто тобі про дні сказав? Немає ніяких днів, ні годин, ні хвилин, ні років. Що ж це, по-вашому? Те, що ми хочемо знати і бачити. Більш нічого такого. Все отак минає». І махнула рукою. Роки, десятиліття, дні і хвилини. Домаха вже давно-придавно стара. Гомонить до глечиків, до ціпка. Діти кидають у неї груддям: «Домаха сіромаха, у голові діромаха». Вона не зважає, тільки до каменя притулиться і рукою гладить. Цей ранок видався особливий. Вона побачила ту підводу і на ній Пилипа. Домаха ходила по двору і усім розповідала, мов, Пилип живий, приїздив на сірих конях, молодий і здоровий. Стара ж світилася, навіть сказала невістці: «А винесено ворочок із квасолею до каменя. Може, я перелущу?» Невістка схитнула плечима і пішла по квасолю. Коли повернулася, домаха була уже за хвірткою. «Мамо, ви хоч би поснідали?» – гукнула. А коли обернулась, то здригнулася. Ще одна домаха лежала
на камені, ниц. Руки, мов коріння, трохи не торкалися землі. Шептуни. Дорога з Прилук на Суми лісиста з горбами, долинами, озерами і байраками. Обабіч неї кілометрів за 5 був колись хутір Шептуни. Вікові дуби, голосні осики і берези підступали до самих порогів. Хатки тулилися на пагорбі поблизу Устимової гори, а з другого боку внизу гомонів швидкий бурчак, за яким починався густий-пригустий ліщинник. З першими морозами кислички й дикі грушки падали в бурчак, від чого він яснів і дивно пахнув. У тому бурчаку хуторяни викопали криницю, з якої пили воду. Хат у Шептунах ні. Ото й увесь хутір. Узимку його обступали голодні вовки. Тоді чоловіки робили смолоскипи і кидали у вогнище порох. А влітку сюди прибивались агітатори, уповноважені і заготовані. Хуторяни були незлобиві, віруючі і довірливі. Кожний чоловік умів збудувати хату, обробити поле і пошити теплий одяг та чоботи. Кожна жінка була повитухою і шептала від зубів, від попереку та бешихи. Люди із навколишніх сіл часто приїздили до хутора через шептання, привозили дух ярмарків, магазинів, лікарень, дух чужого великого світу, який шептунівцям тільки снився. Хуторянкам дякували за лікування, брали їхні трави, але, виїхавши за вербу, хрестилися і обтрушували одяг. До речі, саме із тієї верби і починався хутір. Щороку у тиждень Великої Трійці туди била блискавка. Верба була геть розтрощена, але щораз пускала нове пагіння і розросталася вшир. Коли хтось у Шептунах колов кабанчика, то інші приходили і брали скільки треба. Коли у когось падала корова, то інші пропонували йому телички, і той вибирав кращу. Розказують, що якось хуторянин приїхав у село і побачив у магазині дзигу. Грошей у нього не було, і він спитав у знайомого селянина, чи той не дасть. Селянин дав. Проходить півроку, селянин зустрічає хуторянина і нагадує про борг. Хуторянин був дуже здивований і не розумів, чого той хоче. «Кажу, брат, я приїхав і побачив ту штуку, вона прутко бігає. Я тебе спитав, чи є в тебе гроші? Ти сказав, що є, і дав мені. Я й купив ту штуку. Оце так, брат, було». Хуторяни не повертали одне одному те, що брали. Наприклад, свої вила чи сокиру кожен шукає у сусідському сараї сам. Але завжди ділилися останнім і у великій роботі одне одному допомагали. Коли почалася Велика Вітчизняна, того року блискавка не вдарила у вербу. Всіх чоловіків забрали на фронт. А жінки та діти пекли для партизанів хліб, віддавали їм усі свої припаси. Сушені опеньки із горищ, сушені суниці, картоплю, буряки, сало. Коли 43-го року почали наступати радянські війська, один з партизанів у пориві вдячності написав на дощечці «Партизанський хутір» і прибив дощечку на вербі. Німці відступали, побачили той напис і розвернули дула танків на хутір. У небо знялися димарі, солом'яні дахи, відра, одяг.
Вони проїхалися гусеницями по хатнищах і розстріляли з кулеметів тих, хто вцілів. Троє Радивонових дівчат – Шура, Наталка і Маруся – збігли вниз до Бурчака, і там їх настигли кулі. Сільські похоронщики врятували Марусю. Вона була 7 разів поранена, але жива. Для інших викопали одну велику яму і повкидали усіх, кого знайшли. Між собою говорили так. Треба було б поховати по-людськи. Так де набрати тих трун? І хто їх робитиме? Хто напиляє дерева? Не варто, хай лежать так. Серед них жодного путнього не було. Або ворожбити, або дурнуваті. Ні, ти не скажи. Вони таки щось знали. Як у них городи родили. Як гнулися яблуні від яблук. А діти в них мерли? Ні, у них ніколи діти не мерли, чуєш? Проте усіх убитих не познаходили і віддали землі хіба що половину хуторян. Ніхто з чоловіків не повернувся до Шептунів живим, а вітер розвіяв попелище, сніги й дощі майже розрівняли хатнища. З часів війни тут рідко бувала людина. Ніхто не рубав поблизу дрова, ніхто не ставив пасіку. 50-го року голова колгоспу наказав розорати хутір і приєднати його до поля, щоб там не росли бур'яни і не плодилася звірота. Григорій Суконний розповідає, я був тоді ще парубчаком, виїжджаю на поле, загнав трактора і взяв попід ліском. Коли це минає виступ, метрів за 100 бачу гурт людей, що стоять на хатнищі, посхилявши голови. Жінки були у білих сорочках, а чоловіки у спідньому одязі. Вони не рухалися і не розмовляли. Я від несподіванки дуже злякався, розвернув трактора і подався в село. Степан Макій. Бригадир мене покликав і дуже сердито наказав, щоб ми з Грицьком переорали Шептуни. Інакше він скаже, які ми трудяки голові. Ми й поїхали. Перший круг взяли, наче нічого. А тоді почулися крики, стогони й плач. А коли наблизився, упізнав Радивонову Марусю. «Здрастуй, Марусино! Давно ж я тебе не зустрічав. Як ти тут опинилась?» Дівчина стояла у дранті, ноги були обмотані ганчір'ям. «Ось приїхала, живу тепер тут». «Де живеш?» – здивувався бригадир. «Тут, у лісі, живу. Тут мій дім». «Ти б краще у село перебралася? Може б заміж вийшла?» «Знущаєтесь? Хто мене таку візьме?» Тільки тепер бригадир побачив, що одна рука в неї зігнута і не розгинається. «Вибу взяли?» Бригадир закашляв, з нічев'я зняв кепку і став вибивати з неї пилюгу об коліно. А далі сердито. «Так це твої штучки? Ти хлопців звідси прогнала?» «Зізнавайся, я вас... Шептунівських добре знаю, ти їм туману в очі і в вуха напустила. Дядьку, ну що ви таке видумали? Навіщо мені їх проганять? Чи лісу мало?» Зблиснула зеленим оком і побігла бур'янами до Устимової гори. Вона вирила у горі нору серед кущів глоду, так, що ніхто не знав, де її схованка. Так жила ще кілька років. Коли розорювали Шептуни, вона ходила по ріллі і збирала різні речі – гудзики, дужки з відер, рамки від портретів, шматки одягу і взуття. А потім насипала могилу так високо, що було видно аж ген здалеку. І все сиділа там та плакала. Пізніше її враз не стало. Може, вона замерзла у своїй землянці.
бо ж морози стояли пекучі. А може десь пішла чи поїхала по світах. Ніхто її не шукав і не журився за нею. На початку 60-х парторг і голова колгоспу «Шлях до комунізму» вирішили перенести останки похованих серед поля хуторян у село. Там зробити братську могилу і поставити пам'ятник. Приїхали чоловіки з лопатами, двома підводами. Тільки завернули за вербу, як зробилося їм моторошно. У піт укинуло, руки дрижать. Начальство бадьориться, а й саме перелякане. Ось уже й могилу видно, а коні йшли-йшли, та й стали, ні руш. Хлопці з лопатами повставали з-під вод, на коней кричать, батогами б'ють. Раптом така буря знялася, що піджаки з тіл зриває, аж сиво навкруги. Дивляться, коли озимина попереду могили одгортається, як покривало, і відділяється від землі жінка у небесній накидці, висока, як Устимова гора, стає перед могилою, застує її собою. Минуло років та років, могила стоїть серед поля, як стояла. І нині, кожної осені, коли ідуть туди сіяти або орати, беруть із собою хлібину. Перш ніж почати роботу, зупиняються біля пагорба, кладуть на нього буханець. Дозвольте, панове господарі, побути на вашій землі. Гер переможений. Полонені німці зводили цей квартал з любов'ю і розпачем. Спочатку вони тільки боялися. Брутальна лайка зависала на устах, коли охоронець чіплявся поглядом і байдуже погіркував. «Шнель, бедлота, шнель!» Вони не любили цей народ. Не любили будинки, які мали тут поставити. Але тільки-но звівся фундамент, як щось траплялося з кожною цеглиною. Цеглини лагідно лягали у руки, не обривали м'язи, не дряпали шкіру, немов розмовляли з полоненими про те, що цей будинок міг бути їхнім, стояти на околиці Лейпціга. Коли протала земля, Фрідріх скопав маленьку грядочку, обгородив її камінням і посіяв негідки. Де він узяв те насіння, невідомо. Але ми, діти, добре пам'ятаємо, як він клав між грудочками зернини, як потім притоптував їх і, повернувшись до нас, усміхався. «Гуд, кіндер, гуд!» А коли німців повели в барак, ми розвоювали ту землю, розкидали каміння, зробили з паличок хрест, зв'язали його травою і поставили на грядці. Уранці, коли їх вивели на роботу, ми ще спали, але навіть крізь сон я чула, як скриготіли урощені лопати, як стукали дужками відра, як надсадно бухикав Фрідріх і гіркав охоронець. Місто давно не сердилось на німців. Удови жаліли їх і роздивлялися картки їхніх дружин та дітей. Часом приносили щось з одягу, старий піджак або картуз, та ще варену картоплю, на що ті усміхалися, дякували, називаючи вдів фрау. У Фрідріха теж була фотокартка двох дівчаток у білих сукенках і білих черевичках. Він не раз нам тикав тут дивовижу, чи забувши, що ми вже бачили, а чи хотів похизуватися, які в нього чепурні діти. Німець уже не садив грядку, ходив хитаючись і харкав кров'ю. Охоронець замість шнеляти простягав йому цигарку і дозволяв лежати під стіною. Фрідріх робив тільки прикраси зі шматочків цегли,
сонця і квіти. Він чіпляв їх понад вікнами другого поверху, так що самотні жінки подовго стояли, роздивлялися і навіть сплакували. Одного ранку його знайшли під стіною барака, де він стояв спиною до людей, понуривши голову. «Бидлота! Тобі що, немає нужника?» – гиркнув охоронець і тут же осікся. Від шиї до коробки сіріла мотузка. Коли зняли його і взяли на руки, то здивувалися, що немає у ньому тіла. Його поховали за містом, укинувши у яму і навіть не насипавши горба. Осінь видалась теплою, в кінці листопада ми перейшли у новий дім. Якось посеред грудня я сиділа на вікні і раптом побачила квітку. Пролітав перший сніжок, а вона цвіла собі під вікном. Була велика і кошлата, не квітка, а півсоняха. Я одяглася, вискочила на подвір'я, простягла руку, щоб зірвати, і відсіпнула. Поруч із нагідкою стояв зроблений з паличок і зв'язаний нами хрест. Минуло півстоліття. За цей час у будинку не тріснула жодна стіна, не струхла і не всохла підлога. Якось син вирішив повісити на стіні поличку. Стіна не піддавалася дрилю, а потім дриль шурхнув у якийсь отвір. Коли вибили цеглину, вийняли з отвору рукавицю. У рукавиці лежала фотокартка двох дівчаток у білих сукенках. Дриль пошкодив їм черевички, але дівчатка дивились на нас, мов живі, і запитували: «Ви не знаєте, де наш тато?» «Обпечені!» Щоранку я зустрічаю їх на розі Кришталевої вулиці. Чоловік веде велосипеда, на якому двоє малюків, а жінка несе торбину з порожніми пляшками. Вони жваво розмовляють, так наче не бачилися кілька днів. Все здається буденним і звичайним, якби не їхні обличчя, що нагадують погаслий вулкан, Чорнобильське поле і пустелю водночас. Це обличчя без міміки, без губів і носів, які ніколи не знають рум'янцю, і страхітливо поєднують у собі біле, жовте і коричневе. Коли вони розмовляють, здається, що то розмовляє смерть до смерті, раз по раз ощиряючи провалля. Біля дитсадка вони саджують малюків і чекають, доки ті прибіжать до виховательки, а потім простують далі і на першому ж перехресті розходяться. Я навіть бачу, як чоловік зіскакує з велосипеда, як він озирається і киває їй, при цьому обмацуючи кишеню, де має лежати ключ від помешкання. Мені сумно йти до своєї приймальні, сумно сідати за друкарську машинку, бо я ще довго відчуваю присутність цих людей. Вони, мов би, обсіли мене з обох боків і захоплено розповідають про своє життя. Повір, ми не можемо дочекатися вечора, доки зустрінемося, і часто телефонуємо одне одному. Як ти? А ти як? Ми щасливі справжнім щастям виродків. Нікуди не ходити, нікого не приймати і ні до кого не ревнувати. Нас першими пропускають у черзі, і нас ніколи, уявляєш, ніколи не звільняють з роботи без власного бажання. Бо хто хоче сваритися з нами? Обпечені мешкають на сусідній вулиці, і як у кожному маленькому містечку, вони знають все про всіх. І про них знають теж. Історію їхню розповідають по-різному, але базарні тітусі божаться, що обпечені вони волею випадку, кожен окремо, що зісватили їх родичі, на весілля замовили такі маски, зробили такий макіяж, що вони закохалися одне в одного і відтоді не розлучаються. Живуть як люди, лише дзеркал у їхніх квартирах не було. Якби вони були тільки вдвох, то люта нудьга і самотність давно роз'їла б їхні душі, як іржа. І, може, розбіглися б,
заливши одне одного помиями несусвітніх образ. Але Бог до них милостивий і послав їм двох ангелочків через 2 роки один за одним. І коли їм допікають порвані черевики, чи нікчемна платня, чи буфетниця, котра гидливо ганчіркою після них бере зі столу склянки, вони мовчать і думають про дітей. Спасибі, Боже, що ти дав їм вроду. Спасибі, Божечку, що вони живуть людьми серед людей, що від них не відвертаються, коли розмовляють, і що з рук у них беруть цукерки. Ранки похмурі, а дні надто довгі. Зате вечори. Господи, які в них бувають вечори. Тату, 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 мамо, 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 татусю, мамуню. Пухка, легка, як вітерець, рука лягає на щоку, схожу на пустелю і на чорнобильське поле водночас. Розчулені губенята цілують чоло, мов погаслий кратер вулкана. Потім дітлахи угомоняться, обпечені залишаться наодинці. Він потиху виймає шпильки з її важкого, мов пісок, волосся. Чи хто хоч знає в місті, яке волосся у його дружини? Вона пестить його широкі міцні груди. «Тату, мамо!» Обпечені ніколи не стомлюються бути щасливими, бо у сусідній кімнаті сплять 2 маленьких щасть. І от кожного ранку я зустрічаю їх на розі Кришталевої вулиці. Вони усміхаються одне до одного. Вільною від велосипеда рукою він часом бере її за руку або обнімає за плечі. І вона злякано озирається на перехожих, боючись осуду чи насмішки. Та люд мовчки волоче свої торби і свої клопоти. Часом з нього википає лють, наче суп з брудної кастрюлі. І все. А вона озирається. І їй хочеться, щоб хтось побачив, як він обняв її і поправив хустку. Час летить нестримно. Обпечені вже проводжають дітей до школи. Бачу, як чоловік щоранку знімає з велосипеда 2 портфелі, як дітлахи махають їм руками уже по той бік вулиці. А одного разу, перед вечором, саме о тій порі, коли мати крадькома вискакувала з роботи, аби купити молока та хліба, а батько накачував велосипеда, їхній син з однолітками грався у дворі. Хтось із дітей запалив у шкарбанці газ, а інший підбив носаком ту шкарабанку, і палаюча рідина вилилась на голову синові обпечених. Коли вони з'явились у дворі, глибокий слід швидкої наскрізь пробив їм груди. Я знову зустрічаю їх на розі Кришталевої вулиці. Тепер на велосипеді сидить тільки дівчинка, обплетена зусібіч руками, перелякана, тиха, мов квітуче деревце на руїнах. Хлопчик витягся, подорослішав, плететься збоку і не піднімає голови. Ще не звик. Він тримається за сідло, а вільною долоною затуляє сестричку від кривавої пожежі сонця. Прожир. Зубний лікар мав приїхати тільки завтра. І Прожир випустили мучитись у дворі. З інтернатського саду подувало жовтим листяним вітром. Там не лишилося жодного яблучка, ні в траві, ні на деревах. Їх позбивали ще у зав'язі і вишукували до перших морозів. Зате опеньки росли черенями. Якби ухопити на кухні сірників та солі, можна було б спекти їх на жару. Зуб стихав, а натомість дівчині люто хотілося їсти. Вона почекала на уході кухарку. Якщо та залишить у коридорі відро з помиями, можна буде грибунути шматків і забити голод. Але тітка вийшла одягнена. Коли Прожир з німим проханням стала в неї на дорозі, одіпхнула її і огризнулася. «Жерли би жерли! Ніяк вас не розіпре!» Дівчина стояла невмита і не розчесана. Ковтуни сірого волосся були зв'язані шнурками
нічної сорочки. От щоденної жалості серце у кухарки зробилося шкарубке, мов чорний фартух на животі. І вона ще раз одіпхнула прожир. Мала подивилась її услід, тітка почовпла, ледь піднімаючи колодки залізних ніг. Зупинилась лише тоді, коли над головою засвистіло сухе груддя. «Тітка, панька, простокваша, 3 рублі, і панька наша!» Прожир була уже далеко. Замить перемахнула огорожу і вийшла на берег. З-під коричневої трави, мов з рани, сочилася мутна вода. Тут густо росли плакучі верби. Можна було їх пов'язувати віттями, гойдатися, з льоту пласкаючи на мокрятиння. Можна було подрімати у білій копитці отави, що була в перемішку з молодим очеретом і осокою. Але дівчина пролізла у гущавину і почала видивлятися. Так і є. Бамбула сидів у човні з вудкою, довго вибираючи у скринці черв'яка, мов збирався їхати на ньому у Париж. «Що тобі? Їсти. Хліба з цукром». Вона підступила, і тут їй здалося, що з брудного надірваного рукава бамбули на неї хтось дивиться. Манісінька, нелюдська пичка. Та пичка тряслась від беззвучного реготу. Прожир відскочила. «Чо? Ну чо ти?» – шкірився бамбула. «Іди до мене». Дівчина підійшла. «Хе, та у тобі, мабуть, вошей більше, ніж тіла. Мені зараз ніколи. Кльов. Підеш он у той двір, врем'янка очинена, на столі хліб і цукор. Юшка на газу стоїть, ясно?» Вона пірнула у вузьку стежку, нога раз по раз зіскакувала, на черевиках тріщали пряшки. Прожир була уже... якось розважатися. Коли у якоїсь дівчини починав рости живіт, не сходився фартух, її вели до вугільного сараю на горище. Приймали драбину і змушували стрибати вниз. Потім дівчині зав'язували рота рушником, а самі стояли біля дверей, доки все не закінчиться. Після її обливали водою з відра і вели до спальні. А у сараї з'являлася ще одна ямка і ще один горбок, який затоптували і засипали сміттям. Ідучи вузькою межею, прожир згадала все це і всміхнулася. Бамбула, мабуть, думає, що в неї ніколи цього не було. Двір був схожий на гусячий полігон. Усе заляпане мокрими лапами, злите зеленим послідом, змішаним з грязею і зерном. Ні травини, ні деревця. Прожир не хотіла лізти в багно і стояла у нерішучості. Зрештою побачила під повіткою дощечку, щоб перейти, і пішла до повітки, коли підступила зовсім близько, у крихітне віконечко, обставлене кукурудзинням, виглянула стара-престара бабуся і махнула рукою. Бабуська була біла-біла у білій сорочці. Вона благально дивилася на прожир. Дівчина озирнулась на берег, бамбула міг усе помітити і розбушуватися, але рішуче штовхнула двері повітки. Стара сиділа на полику майже роздягнена, накрита зверху всіляким рам'ям. Пити. Він забув залишити води. Дівчина мотнулась до колодязя, бовтнула ногами у багно, принесла у пригорщах води. Потім ще... І ще бабуська попила, упала на чорну подушку. Мала ж мала, шкільна форма прожирі, була б на неї простора. Дихала глибоко з присвистом.
Рам'я на ній піднімалося, не хотіло прикривати від холоду ледь живе тіло. «А чого дід замикає вас?» «За давній гріх, дитино, за давній». Стара усміхнулася їй, а потім почала зсуватися вниз. Полізла на колінах і ліктях у куток. Знайшла у ящику білий мазаний пряник і подала. Пряник був твердий, але солодкий. Прожир підсадила стару на піл і все дивилася, не зводячи очей. Легка-легка, живенька. У кімнаті тільки Полик і Груба. Вони б могли тут жити вдвох. Дівчина возила б її на візку в берег. Бабуська, почувши ці думки, погладила Прожир. А та схопила її руку, мов гороб'яче крило, і притиснула до ковтунів сірого волосся. Портрет жінки у профіль з рушницею. Жінка сиділа біля вогнища з немовлям на руках. За нею стояла ніч. Була у спортивному одязі, світле волосся, розкидане по плечах. Через годину-дві дороги він виймав цей знімок, довго дивився, а потім шмагав далі. Про звільнення їй не писав. Хотів прийти несподівано. «Як ти, моя радістино?» Думав про її листи. Чи хижі руки сортувальниць вимотали з них пристрасть, бо ніколи не писала про кохання. Писала про хату, що стояла над удаєм і дивилася у воду, мов у дзеркало. Писала, як топить очеретом у грубі, як навесні вивозить на берег човна. Він ніколи її не бачив, але знав, де вона ставить ятері, як удосвіта витягає з них пару щучок та трохи карасиків, і як вони підстрибують, доки веслує до берега. Вона писала йому, як пасе на болотах корову, і як боїться п'явок. Вони пристають до ніг, і відірвати їх можна тільки з ножиком. Часто думав про неї і намагався уявити. До дня його народження сестра дала у газету шлюбне оголошення. Інші жінки, не дочекавшись відповіді, замовкали, а ця писала і писала. Так говорила з ним, мов усе життя були разом, і тільки на трохи розучилися. Він розмашисто їй відповів, аби задарма не чекала листів, бо не видають грошей на конверти. Вона надіслала йому конвертів. Це все Афган. Повернувся з війни недолітком, та так і залишився. Якось у слідчому ізоляторі міліціонер на нього вишкірився. «Що мученика з себе корчиш, падло?» Він не говорив з людьми, а гарчав. Зрештою, військкомат допоміг влаштуватися лісником. Поселився у хаті під соснами, що затуляють небо, а вночі так висвистують, мов розколихують всю галактику. У лісі все було його. Від пенька над озером, де жила ящірка, і щоразу вилазила на коліно, коли я сідав з вудочкою, до галявини з лосями, яких він навчив боятися людей. Він давно зрозумів абсурдність своєї роботи. Мав захищати ліс від малих злодіїв для великих і викохувати звірів для убивць на дорогих машинах. Забив шматками рубероїду вікна і пішов. У нього не було грошей на автобус, але сподівався їх заробити. Та й не така вже далека дорога. Тепер шмагав полями і долинами, у маленьких селах виймав з рюкзака лапу і гукав. «Ремонтую чоботи й черевики, недорого!» Йому виносили старе пересохле взуття, що волало про безвихідь і безнадійність. Платили хлібом, салом і яйцями. Потім він ховав причандалля і йшов далі. Заночував у скирті, вирівши в соломі хатину.
Навколо шипів вітер, порошив сніг, але вже бралося на весну. Крізь сон почув, як у горі плакали дикі гуси. От щастя! Уявляв, як у неї біля хати зацвітуть фіалки та проліски. Він думав про неї навіть уві сні. Думав, як знайде ту хатину над річкою, як зайде, а вона стоятиме у фартушку і білій хустині, як ухопить її на руки і підніме до стелі. У неї в хаті чисто, на стінах багато портретів і рушників. Він любить, коли цокає годинник, і на стінах цвітуть рушники. Думав, як скаже оті слова, котрі почув у в'язниці. Якщо до кінця життя залишився хоч один день, то не пізно почати його спочатку. Село лежало біля річки, мов на півострові. З димарів звисали вірьовки диму. Швидко допитався, де живе Наталка Коновальчук. Біля хати стояв берест з обрубаною вершиною. Берези спускалися трохи не до самої води. Все, як вона писала. Навіть руда осока в кінці городу. Постукав, але ніхто не відповів. Двері важко чергикнули об підлогу. До нього всміхнувся годинник з зозулькою. Вицвіла клейонка і давні рушники. Біля печі сиділа на стільчику баба і чистила картоплю. «Тут живе Наталка Коновальчук?» «Тут живе», підняла віджилі очі, і сірі плями на обличчі злякано ворухнулись. «Можна з нею побачитись?» «Це я. Чого тобі треба?» «Як ви?» загримів могутнім голосом. «А хто ж мені писав листи?» Баба зляку трохи не брикнула із стільчика. Показав їй знімок. Стара підійшла до столу, одягла окуляри. «Такої людини в селі нема», сказала строго, мов суддя. Він вийшов з хати, сів на лавочку під калічним деревом, дивився, як вітер знімає простирадло води і укутує ним берег. Все життя за ним слідки ходила підлість. Бухгалтери, до яких не вмів леститись, його садовили. Жінки лізли до нього в ліжко, а потім скаржилися на домагання. Начальство витирало об нього ноги. Часто він шкодував, що немає автомата, бо подумки укладав їх на землю. Ураз зірвався, мов скажений, кинувся на пошту. Двері були прочинені, у коридорі топилася грубка, навколо сяїло червоним. «Хто писав мені листи?» З порогу заревів так, що забрящали вікна. «Де ваш начальник?» Піднялася худа з козячими зубами жінка. «Чого ви горланите? Я начальник і листоноша. Ще одна листоноша. 2 роки я одержував листи від Наталки Коновальчук з вашого села. Хто вона?» «Так, у нас є одна Наталка Коновальчук. Сходіть до неї. Іншої не знаю. Ти зараз у мене все згадаєш». Вмить перестрибнув бар'єр. Раптом жінка вихопила з-під столу рушницю і направила на нього. Чорна грива на голові погрозливо настовбурчилася. Очі зблиснули, мов кулі. Одним порухом міг би вихопити у неї рушницю і скрутити руки, але чомусь цього не зробив. Перестрибнув через бар'єр, відійшов у бік і розгублено всміхнувся. Ух ти! Вона стояла до нього у профіль. Гнівна, розпашила, неначе вовчиця. Узяв у рюкзак, натиснув клямку та з козячими зубами. Задихаючись, ухопилася за телефон. Він вийшов на великий майдан і гукнув. «Ремонтую чоботи, черевики, недорого!» Поставив розкладного стільчика. Його громовий голос проникав в усі вікна і двері. За якусь мить із хат почали визирати люди, чужі люди. І між ними була десь вона, що писала йому листи. Може, заміжня? Може, каліка? Може, придуркувата? Ніч у кав'ярні –
самотніх душ. Заходите у маленьку кімнату з дешевим розписом і глиняними тарелями. Можете сісти за крайній столик біля вікна, де в'ється аспараус, замовити газети чи сік лісових ягід. Господар, він же барменка, у нього не було нікого, крім відвідувачів. І коли довго ніхто не приходив, він стояв посеред зали безпорадний, мов тека. З кожним роком господар ставав усе сутуліший і мовчазніший. Окуляри на переніссі все нижче сповзали. Надвечір до кав'ярні заходили хлопці з бензозаправки. Шелестіли банкнотами, реготали, доливали у каву коньяк. Запах вітру і бензину полонив кімнату. Вони пили пиво з горлечка, плювалися від податкового законодавства і гучно злословили. Заходили сторожиха, проїжджі і перехожі. Часом стільців не вистачало, і тоді господар приносив їх згори, метушився, і виделки в його руках зблискували, мов шаблі. Одного осіннього вечора, коли свистав вітер, і порощав сніг, а у комені полегкотіли соснові поліна, раптом відчинилися двері, і на порозі кав'ярні стала циганка з песиком на повідку. Кров'янисту хустку заливала патока чорного волосся, сміялися штучні квіти, уплетені згори донизу, рясний барвистий одяг відбирав очі. Циганка була не вельми молода, смоктала велику люльку, осміхалася золотими зубами і артистично відкидала волосся. Дивлячись, як вона поправляє зачіску, господар оторопів. Нещасне серце під вицвілим фартухом закалатало, і коли він нахилився, аби взяти замовлення, ледь стримався, аби не погладити струмки її кіс. Вона замовила яєчню з домашньою ковбасою, годувала щеня, сміялася і цілувала його у чорний писок. Спочатку зала замовкла, і гості дивились на циганку, мов на якесь диво. Надто вже вона була яскрава і нетутешня. А потім призвичаїлися, пили, палили і галготали. О півночі всі стали розходитись, у комені дотлівало вугілля. Циганка вийняла з-за пазухи півсотню, але усміхнулася і запитала, чи не поворожити доброму панові. Господар знітився йому, ніхто ніколи не ворожив. Щеня з її безмежного одягу витягло карти. Циганка якусь мить подумала, узяла руку бармена пекучими пальцями і накрила колоду. У нього всередині застогнало, він відчув, як вона пахне листями полем. Коли ж витягнув три карти, вона на мить завмерла і подивилася на нього. Ураз заметушилася, почала збиратись. Господар відчув, як серце його калатає, наче стривожений дзвін. Побачив зблизька шовкові квіточки у її волоссі. Чого? Вона мовчить. «Ти самотній, як світ», – сказала раптом. «Але жити тобі залишилося до світанку». Власник кав'ярні зблід, заходився шукати по усіх кишенях окуляри, які впали на стіл і лежали біля руки. Не журись. Рано чи пізно? Це з усіма колись трапляється. Вона взяла на руки щеня і тихо вийшла, наче ніколи й не було. Бармен зроду не думав про свою смерть. Тепер його охопила пропасниця. Він бігав по кімнаті, розкидаючи столи й стільці, відкрив касу, враз метнув гроші по залу, кинувся на другий поверх,
Сходи вищали, підстрибували, мов на віжені. Він упав і боляче вдарився головою об стіну. Ледве піднявшись, почвалав до своєї кімнати. Навіщось роздягнувся і у кальсонах упав на ліжко. Фартух лежав на підлозі поруч, немов його син. Господар залився сльозами і плакав голосно, як давно за дружиною, а потім затих і упав чи то у сон, а чи в марення. Прокинувся від того, що знизу добивалися в двері. За вікнами вже сіріло. Вийшов на сходи і хрипко гукнув. «Хто там?» За дверима мовчало. Спустився до зали. Квартирка була відчинена. Всюди на підлозі ворушилися гроші. Рвучко стукнув замком. Перед порогом сиділо щеня і жалібно скавуліло. Трохи далі, посеред траси, лежало барвисте тіло, оповите кров'янистою хустиною. Волосся з дрібними квіточками розтеклося по асфальту. «Ну от!» – злякано зітхнув він і буцнув ногою щеня. Гримнув замком, опустився на стілець. Над ним голосно цокав годинник. Чоловік з конем у білому степу. Вітер свистав у вершинах вільг і байдуже плив над вікном місяць. Марта заснула, не вимкнувши світла, книжка впала на лежанку, окуляри зсунулися. Перед тим вона дивилася на себе у дзеркало і думала: «Ну, от і згоріло твоє життя, пенсіонерка».Люди у селі не лукаві, поставали та й дивляться. Волосся в неї від матері, та усе життя мучилася, і голова весь час боліла, а врізати косу не посміла. І баба Федора до старості носила на голові копицю. Цього вечора Марта заснула рано, і приснилася їй молодість. Мов би попрала свої сорочки з вишивками і прошвою. Розвішала у дворі, а вони тріпотять проти сонця, аж гудуть. «Мамо, – думала у вісні, – простіть, що не забрала цей посах, дурна була». Мати пошила їй до весілля 15 сорочок, склала в маленьку скриню і подарувала. А вона вийшла заміж у місто і полотняних сорочок соромилась. «Пізніше, пізніше заберу». І не забирала. Тепер сорочки у вісні розвівалися біля неї, аж гуготіли. Рвали вірьовку, і вона щаслива стояла біля них, і їй сонній здавалося, що все життя ще попереду. Прокинулася від дужого стуку в двері і злякалася. «Який сьогодні день, Боже праведний», – подумала вона. «І що там стряслося в світі, що так добивається? Може, війна?» Узяла рушницю і вийшла в сіни. «Хто там? Пусти переночувати, добра людино. З базару йдем, заблукали». Вона скинула мерзлу защіпку і побачила за порогом чоловіка з конем. Вуса і шапка вкрилися памороззю. Кінь стояв, похнюпивши голову, наче просив милостиню. Вона накинула хустку і відчинила сарай. Коли ж пустила чоловіка у хату, то вжахнулася. Одна щока була у нього у шрамах так понівечена, що моторошно дивитись. «Та покладити свою гармату», – всміхнувся він, – «я не кусаюсь». Вона показала йому на диван в хатині, а сама знову полізла на піч, поклавши поруч рушницю. Той тільки до подушки так і засопів. Її Стас теж засинав швидко. Що він тепер робить, її нещасний чоловік? Прожили вдвох 23 роки,
все одне одному забували і прощали. Його випивки, нахваляння, розкидання сорочок і шкарпеток, її вічно підгорілі пиріжки, її безкінечні флірти. Кого вона шукала у цьому житті? Кого увесь час виглядала? Звісно, справжнього чоловіка, сильного, владного, а не фотографа, який вічно на підпитку. Одного тільки він не міг їй простити. У них не було дітей. Вона не народила йому сина. І те ненароджене хлоп'я ввижалося йому щоночі, кликало його і тулилося до нього. Часом Стас напивався і діймав її за бездітність. Хапав за коси і бив головою об стіну. Тоді вона залишала міську квартиру з усіма отими вазочками, матеріальними букетиками, їхала в село, у пусту материну хату, обмітала павутину, рубала дрова, позичала у сусідів картоплі. Вона любила Стаса. І Стас без неї не міг. Мав би вже змиритись. А ті її флірти, яка жінка не мріє про лицаря? Хоча б інколи. Та де ті лицарі, Боже праведний? Марта підібгала подушку і зітхнула. Раптом той обізвався. «Що, не спиш? Та не бійся ти мене, чуєш? Ще не бійся!» Заплентався серед ночі. Трохи вікон не повибивав. «Так холод же загнав, а у тебе однієї світилося. І ще не ніч. Ще, мабуть, і восьми немає. Це ж грудень. Добре, спи вже. Я дуже чутлива. І рушниця поруч. Ти така дивна. Не селянка, зразу видно. Я б тебе з такими косами, знаєш, як любив. Мене є кому любить, ясно? Або спи, або вшивайся». Запала мовчанка. За її хатою починалися ліси, болото. Там часом вили вовки. Тоді закутувалася ковдрою з головою і намагалася думати про молодість. Навіщо вона його впустила? Може, якийсь бродяга або зек? Мало їх зараз на волі? Пожаліла коня. «З якого ти року? Не сива, значить, молода ще? Як тебе звати? А де твій чоловік? Чого ви не разом? Усе знатимеш, швидко постарієш, спи. Не серця. Мені погомоніть хочеться, і ти не спиш. У тебе є рушниця. Яка в тебе хата, наче на краю світу? Я б тут навколо проліски конвалій насадив. Ти проліски любиш? Моя любила проліски. До минулого року любила. Тепер її нема. І я ще й досі не знаю, як тепер жити. Жили, сварилися, часто і биться, щіпались. А тепер її нема. Я ладен розгрібати землю і забрати її звідти». Він говорив і говорив тихо, стривожено, з надривом. Запитав, ти спиш? Не відповіла. Навмисне. Змовчала. І трохи згодом заснула. З типового запаху і ніжності. «Пусти!» – кричала з останніх сил. «Зараза!» Душа ще пручалася, але той був сущий диявол. Вона затихла. Коли у вікні засиніло, він почав одягатися. Потім вийшов, вивів свого шолудивого коня. Вона вийшла з ним. Уночі просипав сніжок. Він обняв її, поцілував холодними вустами. Зранена щока тамувала усмішку, а далі скочив на коня, і сліди покотилися в степ, мов сльози. Марта металася, мов, у лихоманці. Він, мов, і не виходив з хати. Вона його бачила, чула. Хто він? Звідки? Чому прибився? Сіла на диван, де він лежав, погладила рукою подушку. Її терзав біль, смуток, розпач. Одяглася, щоб їхати до Стаса.
У квартирі стояв хаос. Вся підлога у великій кімнаті була закладена знімками. Вони дивились на неї тисячами очей, сотнями облич, лукаві, сумні, підступні, сердиті обличчя. Стас з'явився у дверях розхристаний, раз по раз кашляв, так завжди робив, коли був на підпитку. Вона німа дивилась на нього. Ні, не треба було приїжджати. Тут не поверне душі своїй затишку і спокою, не поверне. О, моя кохана, а я тебе чекав. Він залишив двері відкритими. Я знав, що ти сьогодні будеш. Я знав. О, Боже, правий, чого вона тут? До тебе був посланий гінець. Він приїздив? Він тобі передав знімки? Нові, ті, що у полі, пам'ятаєш? Який гінець, що ти верзеш? Лісник з сусіднього села. Я його до паспорта фотографував. Ну, у нього і фізіономія. Ти не закохалася в нього? В оте порите шрамами обличчя, га? Я попросив, щоб він розузнав про тебе. І безкоштовно віддав знімки з похорону дружини і до паспорта. Він був у тебе? Марта відчула лютий холод від дверей. Накинула пальто, взяла сумку. Стас ходив по знімках, топтав оті обличчя, очі, усмішки. Вона кинулась до виходу і на сходах зіткнулась з ним. Він важко піднімався угору. На якусь мить Марту, мов, ударило струмом, але не зупинилась і очей не підняла. Він стояв, мов, закам'янілий. Біля під'їзду був прив'язаний його шолодивий і понурий кінь. Вона кинулась до нього, почала бити маленькою чорною сумкою. Тварина підібгала спину, скинула голову і з жахом дивилась на неї. «Гадина! Падлюка!» – закричала вона не своїм голосом. А потім пішла. Потонула у чорній вулиці, якій не було кінця. Сліди з-під землі. У кінці довгого, мов панчоха, коридору стоїть запилений фікус. Коли відчиняються двері, занавіска зривається і сірою рукою хапає фікус за горло. З того кінця коридору везуть під простирадлами розпатлені голови, жовті долоні і жовті ступні. У санітарів дерев'яні обличчя. Щойно я зайшла сюди з вулиці. Там унизу у дворі на пострижених кущах висіли великі дощові краплі. Дощ пролив уночі, а тепер з-під брудного снігу оголилася сіра трава. По бляклому газону пройшов чоловік-гора. За ним укарбувалися важкі сліди. Вони прогрузли в землю, налилися дощем і з острахом дивляться в небо. Чоловік гупає попід вікнами, зазирає всередину і гукає надривним голосом. «Мамо! Мамо!» На дворі свіжо. Новенька синя табличка з написом «Дім милосердя» здається лагідною і милою. А потім ураз пірнаєш у цей безкінечний коридор. А тут мовчазні санітари, розхитані стільці біля входу і морок, і дух відчаю та близького кінця. Це старечий притулок. Он вони виглядають із вікон, ці нещасні, які не донесуть до рота ложку і не дістануть судно. У нас тут 500 ліжок, розповідав маленький директор з пухлими ручками. Бажаючих оселитися сотні. Сотні. Як не вірити, ось папка з заявами. Директор схожий на Щурика. Він гортає листки, вирвані з учнівських зошитів і списані старечими почерками. Здається, пора виставляти мікрофон. Процес адаптації минув. Давай, Щурику, давай. Хочеш пролізти в депутати? Вибріхуйся. Чому у коридорах лише по одній лампочці? Чому мешканці їдять лише кашу та вермішель? Знаєте, пані журналістка, у нас суспільство пенсіонерів. Робити нікому. Одні ці старігани, кошти мізер. З меценатами туго.
Ми сидимо у його просторому кабінеті з круглим годинником.